Будуючи нове майбутнє, Дніпропетровська область – одна з лідерів за кількістю внутрішньо переміщених осіб. Наразі тут зареєстровано більше 70 тисяч переселенців. Щоб вкотре привернути увагу до потреб цих людей, до Міжнародного дня біженців у Дніпрі відбувся спеціальний захід. Подробиці від моєї колеги. Переселенців з буремного Донбасу не прийнято називати біженцями. Проте жодними іншими, хоч якими делікатними словами, не змінити складного становища цих людей. Такої думки дотримуються в управлінні Верховного комісара ООН. Ця організація допомагає внутрішньо переміщеним особам з перших днів конфлікту на сході країни. Вони не заслуговують на те, аби бути далеко від своїх домівок. Ми сподіваємося, колись вони повернуться назад. До цього часу ми маємо надати їм підтримку та співчуття від усього світу. До Міжнародного дня біженців організація підготувала черговий захід. Тут і фотозвіти з буденного життя переселенців, і дитячі малюнки, і виставка витворів мистецтва. Дніпро став новим домом для пані Олени 2 роки тому. Сюди вона переїхала із Макіївки, що в Донецькій області. Довгий час не могла працевлаштуватися. Порятунок знайшла у хобі. Пані Олена з гордістю демонструє нам свої вироби з вовни. Прекрасний матеріал, він дуже податливий, він дуже цікавий, він безумно швидко і класно знімає стрес, але він дуже трудоємкий в роботі. І клієнти, і сама я, як мастер, отримують величайше удовольствие від тих робіт, які у мене є. Біля сусіднього прилавку – пожвавлення. Тут Євгенія проводить майстер-клас для малечі. Під її вмілими руками клаптики вовни перетворюються на таких кумедних звірят. Майстриня ділиться. До заходу долучилася, адже просто не може лишитися осторонь. Я з перших днів біди, яка у нас в нашій країні, я в пределі, щоб зменшити цю біду. Ми працюємо з переселенцями, з сім'ями. Ну, як так? Що від нас залежить, щоб зменшити, ми робимо. В облдержадміністрації переконані, чуйність до проблем переселенців – перший крок до їх подолання. Допомога наших міжнародних партнерів і те, як веде себе в даній ситуації суспільство, наскільки воно сознательно і готове протягнути руку допомоги цим людям, це все-таки, мабуть, теж ключовий момент в даній роботі. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.